Колеги, всім вітання. В даному відео розповім про такий препарат, як КАС-81. Як ми його використовуємо у себе на пасіці, навіщо він бджіл, чим він хороший і взагалі, чи потрібно його використовувати. Ну от, як бачите, в даному відео видно, що бджілки завжди активно беруть підкормку, якої їм не вистачає. Тобто пасічник має визначити, що не вистачає бджолам. Бачите, вони активно працюють, в даному випадку весна, і працюють на гірчичному порошку і мелений пілковий пилок, можливо, соєве борошно трішки, якщо не вистачає пилку. Також бджолам не вистачає таких фітоелементів, які містяться в препараті КАС-81. КАС-81 ми можемо їм дати восени, от зараз саме час це робити, перед зимівлею. Тобто він, його склад, це такі природні рослини, як полинь гірка, а також бруньки сосни. Ну, детальний рецепт і як його застосовувати, звичайно ж, ми розповімо в цьому відео. От, як бачите, зараз перед осінню, от, по прогнозу потепління, і як я буду роздавати цей препарат КАС-81 для бджіл. Його можна положити в пакетики і в кожен вулик по кульочку, додати там підкормку для бджіл на зиму, чи в загодівлю бджіл. А можна отак, от, якщо бджоли зимують на меду, у мене два точка зимують на меду вже давненько, 4 чи 5 років. І я роздаю цей препарат бджолам таким от методом. Я роблю таку поїлочку для бджіл, даю слабенький сиропчик 10% чи 11%. Якщо не беруть 10%, значить 11%. І вся пасіка у мене працює, бере цей сиропчик. Ось на цьому відео видно, як це працює. Це відео є на моєму YouTube-каналі Маткавод АМГ. І там я показую, як я влаштовую імітацію взятка для бджіл. Ви бачите, детальніше це відео можна подивитися в мене на каналі. І сюди ж, в цей сиропчик, я добавлю КАС-81. Бджоли перед зимою візьмуть його, і потрішки вони всі пропустять через свій кишківник, і якби це оптимізує їхню мікрофлору. Тобто цей препарат, він пробіотик, він знешкоджує шкідливі мікроорганізми і стимулює розвиток корисних мікроорганізмів. Таким от чином. Я буду себе роздавати, ну ви можете, так як вам зручно, ви можете його роздати в кульочок, в поїлочку, в кормушечку, якщо будете вважати це за потрібним. Це відео також я добавлю на веб-сайт або на моєму YouTube-каналі. Можна подивитися детально, як я це роблю. І весною також. Тобто можна з мінімальними затратами праці, наприклад, точок в 100 сімей, згодувати їм відвар чебрецю, чи відвар КАС-81 і так далі. Тобто кобальт хлористий додати, наприклад. І в той же час немає такої крадіжки воровства. Тобто бджоли просто працюють як на взятки. Детальніше про це в моєму відео на YouTube-каналі Маквот МГ. Ну що ж, перейдемо до нашого... А, да, ще ось покажу, як проходить зимівля після згодівлі препарату КАС-81. Давненько в мене вже всі бджоли гарно зимують, рамочки завжди чисті, все в порядку. От так от, ну, це стимулювання мікрофлори кишківника бджіл. І в тому числі незношені бджоли, тобто ну, гарна підготовка бджіл до зими. Тоді прекрасно проходить зимівля. Отже, на нашому сайті pasieka.in.ua я опублікував цей рецепт. І зараз ми на нього поглянемо. Ось тут він є. Рецепт, препарат КАС-81. Ах, да, тут така цікава презентація. Так. Робимо. От так от. Так, бджільництво, препарат КАС-81. Так. Для
приготування препарату використовують бруньки сосни 20 грам, пилину гіркого під час вегетації 20 грам і пилину гіркого у період цвітіння 360 грам. Суміш закладають в емальований посуд, додають 4 літри води, кип'ятять на слабкому вогні протягом 2-3 годин. Способи застосування та рекомендовані дози. КАС-81 є відваром з суміші бруньок сосни, листя і квітів пилину гіркого, заготовлених на різних стадіях вегетації. Компоненти висушуються та зберігаються з дотриманням правил сушіння та зберігання лікувальних трав. А також хочу додати, що і людям корисно інколи такі от гіркі трави пропивати. Дуже корисно для нашої мікрофлори кишківника також. Склад КАС-81 з розрахунку на 10 літрів води. Полин гіркий у початковій стадії вегетації до цвітіння 50 грам, полин гіркий у стадії цвітіння 900 грам на 10 літрів води. Бруньки сосни молоді, відростки в ранній стадії зростання довжиною 4 см разом з пагонами та хвоєю. Вода. Так, хто не встиг прочитати, можливо зупинити відео на паузу, тут буде цей рецепт у вас на відео постійно. Збережіть це відео собі десь в Viber чи в Telegram, будете мати рецепт КАС-81, якщо не запам'ятали, не знаєте. Препарат дуже відомий, звичайно. Приготування відвару. Рослинні компоненти змішати та залити водою, довести до кип'ятіння та кип'ятити 3 години на слабкому вогні при закритій кришці. Посуд має бути хімічно нейтральним. Так, я переконався насправді, що от я топив віск в нейтральному посуді, дуже впливає, звичайно, віск темніше. Тож і всякі відвари, бажано малірований посуд або нержавійка. Так, після зняття з вогню воду не доливати, утеплити, настоювати 8 годин, фільтрувати через двохтрошарові фільтр з ханини. Так. Використовувати одразу після приготування, тому що згодом ефективність відвару КАС-81 дещо знижується. При розрахунку обсягу готового препарату корисно враховувати, що втрати рідини за рахунок випарювання та винесення з відпрацьованою рослинністю може сягати 20-30%. Так, як же його застосовувати? Згодовують відвар КАС-81 бджолосім'ям, додають цукровий сироп або медову ситу. Навесні дуже корисно от відразу після обльоту бджіл у кількості 70 мл на літр сиропу. Ну і літр сиропу навесні стимулює бджіл. А ще з цим препаратом, з відваром полиню і дуже вітамінна штука. Концентрація 1 до 1, 1,5 до 1. І також от, головне на осінь ми використовуємо, на зиму, оце зараз будемо робити, під час підготовки бджіл до зими 35 мл на літр сиропу, концентрацією 1,5 до 1 або 2 до 1, до 6 літрів сиропу на сім'ю. Ну, зі своєї практики я використовую його трошки. Один-два рази загодував бджолам, воно пройшло через кишківник. Ну, в принципі, такі от мінімальні такі загодівлі мені допомагають. І мені бути спокійнішим, і бджолам також. Тож, хоча б його там раз дати в пакетику, там пів літра з цим відваром. Ну, можна і більше, звичайно. Так, ну, така от була презентація. Глянемо у нас тут на сайті. Да, ось на сайті також розписано детально рецепт. Так. От тут і склад у нас є. І всякі запитання для початківців також буде цікаво почитати їх. Що за хвороба на зиматоз, чому у бджіл є пронос? Тут детальніше трошки розписано. Заходьте на сайт. Сайт наш називається pasieka.in.ua. Сайт pasieka.in.ua. І там в пошуку пишете, ось на сайті можна в пошуку написати. Наприклад, тут вибрати мову. Перекладач працює, яка вас цікавить, зацікавить мова. Українська, російська, англійська, французька. Будь ласка. А в пошуку, наприклад, пишете тут КАС-81. Чи там, якщо цікавить вас бджоломатки, от апітерапія, такі от різниці. Навіть хтось шукає PHP кеш, мозкова моль, трутні.
чи там бджоломатки, пакпас, наприклад. У нас матковивідна пасіка АМГ, продаємо плідні і неплідні бджоломатки, а також продукти бджільництва з нашої пасіки. Тож заходьте на наш сайт, кому потрібні плідні, неплідні бджоломаточки, телефонуйте, тут є сторіночка контакти, нажимаєте, будуть наші контакти, телефонуйте. Запис на бджоломатки починаємо з жовтня. І також на протязі зими, і весни, і літа записуємо. Ну що ж, я сподіваюся, розповів про препарат КАС-81. Дякую вам за увагу. Можливо, у кого є кращі рецепти, можливо, хтось додає ще гіркий червоний перець, чи там інші якісь компоненти, напишіть в коментарях до цього відео. В коментарях буває цікавіші, ну, цікаво почитати. От є із практики, хто давно використовує його, якісь компоненти, може хтось чабрець додає, чи ще щось там цікаво почитати буде. Дякую вам за увагу. Препарат КАС-81. І от буде потепління, і я буду це робити. Підгодую бджілок сіропчиком з цим, ну, заради того, щоб дати їм цей КАС-81. Буду годувати цим от методом, таке імітацію взятка. Ну, можна і просто в кульочки поналивати і роздати у бджолосім'ї. Дякую. Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. Гарної підготовки бджіл до зимівлі. Гарної зимівлі. Дякую вам. І мирного неба нам всім.